До фестивалю професій студенти Мукачівського кооперативного торгувально-економічного коледжу готувались майже півтора місяці. Кажуть, головне завдання – не просто розповісти школярам про ті спеціальності, які тут можна отримати, а заохотити учнів обрати саме те, що до вподоби. Це дуже добре, адже ми можемо заохотити учнів 9 класів, які також приглашені, запрошені на наш захід, вступити на нашу коледжу, і вони справді можуть собі вибрати професію, яка їм до вподоби. Різноманітні квести, цікаві завдання та КВК-сценки. Таку програму підготували студенти для майбутніх потенційних абітурієнтів. Ми запросили школярів 9 класів, щоб вони побачили, які в нас є професії, які вони на даний момент затребувані, щоб вибрали, яка їм до душі. У нас є загальна сценка, в якій ми показуємо, як поєднані всі професії в одно ціле. Захід розділили на кілька етапів. Перший – презентація спеціальностей, другий – відеоквест, де студенти демонструють отримані знання. На третьому етапі студенти розповідають про свою професію з гумором. Ну і четвертий – це так званий перформанс, де студенти розповідають про затребувані спеціальності. Захід організований цикловою комісією фахових дисциплін. Мета цього заходу – показати важливість всіх тих спеціальностей, які ми готуємо в нашому коледжі. Це підприємництво, торгівля та біржова діяльність, фінанси, банківська справа, страхування, обліки, оподаткування і готельно-ресторанна справа. Наші студенти, майбутнім абітурієнтам, яких ми сьогодні запросили, хочуть показати, наскільки потрібні кожна з цих спеціальностей, наскільки вони цікаві. Від заходу школярі отримали величезне задоволення, кажуть, вже навіть визначились з майбутньою професією. Я дізнався багато цікавого на цьому фестивалі і бачу, що я не помилився з обраною професією. Як запрошені гості, так і самі студенти результатом залишились задоволені. Адже окрім позитивних емоцій від цікавої програми, школярі ще й отримали потрібні знання та настанови від своїх старших друзів.